аванс вже, в принципі, сьогодні мав бути. Звичайно, щоб не затримали. Ну, я вже в обласній раді, коли була спроба проведення сесії, пояснюю, що ми живемо по 1/12 від формули. Тобто не від 12-го року, а від формули. А по формулі, звичайно, тих коштів не вистачає. Якщо ми, наприклад, зараз виплатимо заробітну плату в липні місяці, в серпні місяці, в вересні місяці вже у нас будуть проблеми, тому що, якщо судити по 3 місяцях, то на 2 місяці вистачає заробітної плати і грошей. Але все одно ці кошти будуть затримками, тому що їх треба пересовувати. А можливості фактично немає. Ну, інші області живуть таким шляхом, що є прийнятий обласний бюджет, і з грудня, листопада гроші забрані є і розкинуті по всіх місяцях, і відповідно йде нормальне фінансування. Тому, звичайно, треба, щоб сесія обласної ради пройшла. Такого ще не було, що бензину на швидкий не було. Є добрі люди, які дають в борг бензин, а потім ми стараємося їм повернути гроші поступово. На даний час ми маємо ще за 12 рік кредиторська заборгованість 150 тисяч. Вже 150 тисяч тільки по міській станції ми маємо вже цього року, тобто 300 тисяч. Але люди входять в ситуацію, яка є у нас, і думаю, що ми помаленьку їм будемо гасити цю заборгованість. Витяни назад. Давай, давай назад. Все. Там. Все.